Доброго вечора. Служба новин Суспільного телебачення «Поділля-Центр» підбиває інформаційний підсумок понеділка, 17 вересня. Студії ведуча Світлана Поробок, диктор жестової мови Оксана Фіновська. Коротко про головні події дня. Пакунки моліка матері, котрі виписалися з пологових з 1 до 13 вересня, отримають впродовж 2 тижнів. 750 призовників з області цієї осені поповнять лави Збройних сил України. Новий мурал малюють учні Хмельницького училища номер 25. Завершити настінний малюнок довжиною 150 метрів планують до Дня міста. 23 бебі-бокси за 4 дні видали породіллям Хмельницького міського перинатального центру. Пакунки малюка жінкам вручають, починаючи з п'ятниці, одразу після виписки, повідомив головний лікар Андрій Ропотан. Нагадаю, 13 вересня в область надійшла перша партія наборів для новонароджених. Це 481 бебі-бокс. Хмельницький міський перинатальний центр отримав 84 таких набори. Наскільки їх вистачить, дізнавалася Ярослава Антошевська. Хмельничанка Вікторія Пундик разом із сином Нікітою сьогодні виписується з міського перинатального центру. До появи малюка родина готувалася завчасно. Усе необхідне купили за місяць до народження дитини. Та бебі-бокс, каже Вікторія, зайвим не буде. Подарунок бебі-бокс, він бонус плюс такий дуже величезний, але був би дуже великий плюс його видавати при народженні дитини, тому що є такі батьки, які мають можливість приготуватися до пологів, до вагітності там заздалегідь. А є такі, які не мають можливості, і їм цей подарунок, ці памперси, пеленки, покривальця, вони були б дуже великим бонусом. Не при виписці, а одразу після народження дитини сподівалася отримати бебі-бокс молода мама Тетяна Шурко. Було б добре, якби одразу після народження дитини. Тому що насправді ми з перших днів використовуємо і градусники, і крема, і носочки, і одежа. Все дуже малесеньке, дуже зручно, якби воно користувалося ним з перших же днів життя дитини, навіть з перших же годин. Тетяна Шурко каже, в бебі-боксі є все необхідне малюку в перші дні життя. Але її сину Ярославу згодяться не всі ці речі. І так як в мене хлопчик, я дивлюсь, цей костюмчик нам вже маленький, можливо, трішечки більші були, було б непогано. Хоча по кольору я дивлюсь, що і для дівчинки, і для хлопчика всі речі підібрані такі досить універсальні. Бебі-бокс сьогодні вручили хмельничанці Оксані Вешко. 14 вересня вона народила в міському перинатальному центрі доньку Каріну. Хотілося б, щоб матрас був набагато більший, або це дійсно коробка була відповідала колесочці, а не просто коробочку. Діти зазвичай вони хочуть, щоб їх колесали, а не просто положити і все. До набору для новонародженого, розповіла старша акушерка Хмельницького міського перинатального центру Ніна Кирилішина, входить одяг, засоби гігієни, іграшки. В пакунок малюка входить 30 одиниць. Все необхідне є, і бодяки хороші, і штанці, підгузки, термометр, ножниці, памперси, вологі серветки. Я ж кажу, все необхідне, хорошої якості, гарні пакунки. Пакунки малюка, розповів головний лікар Хмельницького міського перинатального центру Андрій Ропотан, породіллі отримують з 14 вересня при виписці. Надійшли вони у медзаклад минулого четверга. Ми отримали 84, видали 23, більше 60, так що ми ще пару неділь будемо працювати, я так думаю, днів 10 точно. Потім будемо ще отримувати. Вже раз запустили цей процес, він вже піде, вже сертифіковані всі товари, там, які входять в цей пакунок. Я думаю, що це буде просто і швидко. І на користь нашим жінкам, які народили дітей. Поки не отримали бебі-бокси 88 породіль, які виписалися з Хмельницького міського перинатального центру з 1 по 13 вересня, каже Андрій Ропотан. Загалом в області таких жінок 397. Пакунки малюка їм мають вручити впродовж 2 тижнів, розповів заступник директора Департаменту соціального захисту населення облдержадміністрації Микола Дідик. Ми подали пропозицію, спільно працювали з Департаментом охорони здоров'я, 1500 нам має надійти в цьому місяці. Ну і так до року по 1500. Тобто ми пропозиції так подавали, щоб у нас був запас на наступні місяці. Тобто, щоб був запас, і ми могли би так, у нас ніяких проблем не виникало. Тому нам має ще завести ще 1019 пакунків. Ярослава Антошевська, Юрій Чорний. Новини Поділля-Центр.
Цілодобовий домашній арешт. Такий запобіжний захід обрав Хмельницький міськрайонний суд державному виконавці, який підозрюється в одержанні 15 тисяч гривень хабара. Про це повідомила прес-секретар суду Алла Плінська. Нагадаю, працівника одного з відділів Державної виконавчої служби затримали 11 вересня в момент, коли він отримував гроші. Їх він вимагав за ненакладення штрафу на боржника із виплати аліментів. Держвиконавцю висунули звинувачення за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України. Йому загрожує від 5 до 10 років позбавлення волі. 750 призовників з області підуть цієї осені на строкову військову службу. Це стільки ж, як і навесні цього року, повідомив заступник військового комісара області Володимир Гучок. За його словами, вперше за останні роки половина призовників залишиться служити в військових частинах Хмельницької області. Осінній призов стартує на Хмельниччині 9 жовтня і завершиться наприкінці грудня. Нагадаю, президент Петро Порошенко збільшив термін осіннього призову на строкову військову службу з 2 до 3 місяців. Відповідний указ глава держави підписав 10 вересня. У зв'язку з тим, що для планомірної та якісної роботи військово-медичних комісій, якісного призовного ресурсу і набирають більшу кількість в Державну прикордонну службу та на Національну гвардію України. Більше буде призвано в тих районах, які в нас великі райони, це Кам'янець-Подільський, Славутський, Шепетівський, Хмельницький міський військовий комісаріат. От такі райони, там більший призовний ресурс, і з тих районів буде більше призовників. З 400, які будуть призвані до Збройних сил, 200 залишаються служити на теренах Хмельницької області. Це Кам'янець-Подільський, центр підготовки інженерних військ. Наразі розпочато підготовку до осіннього призову. Працюють військові медичні комісії. За словами Володимира Гучка, жодного зі строковиків у зону операції Об'єднаних сил не відправлять. Новий мурал довжиною 150 метрів з'явиться у Хмельницькому. На вулиці Кам'янецькій його малюють студенти Вищого професійного училища номер 25. Завершити планують до Дня міста. Висота стіни, яку розмальовують студенти, майже 2 метри. Над таким масштабним проєктом учні працюють вперше, каже майстер виробничого навчання Любов Шаля. Як виглядатиме новий мурал, знає Ірина Аріон. З 9 ранку учні Хмельницького вищого професійного училища номер 25 розмальовують стіну на вулиці Кам'янецькій у мікрорайоні Рожична. Довжина майбутнього муралу – 150 метрів, висота – майже 2 метри. Перед тим, як малювати, учні та педагоги графітом наносили обриси нового муралу. Нині працюють із фарбами. Мені намалювали на стіні ескіз. Сказали робити, наприклад, обводку, дали приналежності, тобто фарба, кісточка, ну я ввожу. Щоб розмалювати ось таку стіну, потрібно як мінімум 200 літрів фарби і 11 людей. А ще відповідну погоду, щоб фарба швидше висихала, а сонце не сліпило в очі. Любава Бура малює 5-й мурал у своєму житті. Ми тут розмальовуємо ці будинки, які знаходяться в Хмельницькому. Це от головна будівля наша. Я сама ярмолинець. Взагалі, туди кожного тижня, виходить, буду приїжджати і буду бачити цю красу. Це таке аж щось аж перевертається всередині, розумієте. Ініціатором створення нового муралу, який студенти малюють до Дня міста, виступила міська рада. За кошти з міського бюджету придбали акрилові фарби і пензлі, а комунальники підготували стіну для подальшої роботи. У Хмельницькому училищі номер 25 ідею підтримали. Такий масштабний проєкт діти створюють вперше. Це великий досвід, і потім вони можуть заробляти цим, і це вже їхня практика, яку вони можуть застосувати далі в своєму професійному житті. Це велика можливість гарна попрацювати і навчитися робити великі об'єкти. Тому що одне діло працювати, коли ти працюєш на мольберті, тобто станковий живопис, невелика робота, а це зовсім інші масштаби. Зовсім інші масштаби, зовсім інші можливості себе спробувати. Тому вони задоволені, вони хотіли, це ми відбирали кращі з кращих, і вони прям всі хотіли дуже. Міська рада замовила таку якби, роботу. До Дня міста ми готуємо цей проєкт, надіємося, встигнемо. Дай Бог, щоб була погода і сили, і плануємо завершити цю роботу і до Дня міста, щоб була прекрасна ця стіна. День міста Хмельницький святкуватиме 29 вересня. Обласному центру виповниться 587 років. Ірина Аріон, Володимир Паламар, новини «Поділля-Центр». Чим ще запам'ятається нам понеділок, 17 вересня, дивимося далі в нашому випуску.
61-річна соціальна працівниця Зінькова Віньковецького району обслуговує вдвічі більше самотніх та недужих односельців від встановленого навантаження. 73 гонщики з України змагалися в Кам'янці-Подільському на національному кубку та відкритому обласному чемпіонаті з мотокросу. Нагороди чемпіонату України здобули велосипедистки області на чемпіонаті України з велоспорту на шосе. Нову туристичну зону «Сквер Потоцьких» створять у селищі Антоніни Красилівського району. Проект вартістю понад 3 мільйони гривень майже повністю профінансує Європейський Союз, повідомила селищний голова Наталія Кондратюк. Саме в цей проект це 3 мільйони 150 тисяч буде включено рекреаційно-туристичний маршрут, де буде вказано всі пам'ятки місцевого національного значення, де буде також встановлені алеї, погруддя також потоцьких, сангушків, які внесли вагомий розвиток саме в Антоніни. І, звичайно, це і буде озеленення, буде закладатися і клумби на зразок такі, як були в потоцьких, і дерева, які свій час були у Потоцького даному парку місцевого значення. І ремонтно-реставраційні роботи, тому що там Потоцький свій час була і бруківка, зона така з альтанками, відпочинку, яке також буде встановлено в даному сквері Потоцьких. Звичайно, якщо дозволять погодні умови, то можливо, і розпочнемо будівельні роботи ще. Транш має надійти в кінці року, також і ще на початку 2019 року. 61-річна соціальна працівниця Зінькова Віньковецького району Ніна Тимцесь опікується 20 самотніми односельцями. До кожного свого підопічного жінка навідується щонайменше двічі на тиждень, а за потреби приходить і щодня. Всього у Зінькові працюють 5 соціальних працівників. Ніна Тимцесь – найстарша з них. Моя Ніночка йде. Соціальна працівниця Зінькова Ніна Тимцесь зараз у відпустці. Зайшла провідати свою підопічну Любов Константінову. Принесла їй хліб та ліки, бо знає, жінку навідати більше нікому. Вона принесла вам то, що ви заказували. Так, так, так. Хорошо, хорошо. Дуже добре. Любов Константінова каже, в соцпрацівників є чіткий перелік послуг та графік роботи. Та Ніна Іванівна їх порушує за першим проханням самотніх чи хворих. Якщо вона мені треба в будь-який час, дня і ночі, помер чоловік був, вона в мене тут все мені організувала, бо ж бачите, я так, вона в мене знає все. Ніна, а де та бумажка? Вона знає, де в мені, бо вона цівоплатіжки робить, то я можу не знати, і в мене ніколи ніякого такого не було, щоб щось неправильно. Любов Константіновна каже, її соцпрацівниця незамінна. Як вона мені скаже, що я вже буду йти на пенсію, то я кажу, вже мені лучше не кажи, щоб я не хвилювалася. У цьому будинку живе ще одна підопічня Ніни Іванівни. Це Зінаїда Жарікова. 2 роки тому вона звернулася в терцентр, аби їй запропонували соціального працівника. Зупинилася вона на Ніні Іванівні. Нині ми вже теж. Особливо з цими. Я запросила, вона прийшла безвідказно. Зінаїда Жарікова – підопічна понад норму, каже соцпрацівниця. Проте відмовити їй вона не могла. 14 – то так, а це вже 20, було 18. Це тяжко, натяжка дуже велика. Каже начальник, що вже 20 чоловік скажуть, на ти як годна їх обійти тих 20? І ще одна, ну не можу. А тут живе ще одна підопічна Ніни Іванівни, Людмила Закордонець, до якої соцпрацівниця сьогодні теж навідалася під час відпустки. А що безвідказно, от сьогодні випадок такий ранком, глаз в мене після операції, боль невиносима. Дзвоню, Ніна Іванівна, будь ласка, в минуті каплі, сказала лікар, вона принесла бігом ліки, покапали, мені вже легше. Жінка каже, має родичів за кордоном, вони давно запрошують її до себе, але пенсіонерка не їде. Якби не Ніна Іванівна, я б, мабуть, давно звідси поїхала, але я хочу бути ще на Україні, і мені дуже-дуже вона допомагає, дуже хороша людина. Людмила Закордонець каже, людей працездатного віку на своїй вулиці може порахувати на пальцях однієї руки. Раз, два, три, чотири. Чотири почти чоловіка, таких, що молодших. А то половина порожніх хатів і половина нема. Зіньківський сільський голова каже, із 1978 жителів села 317 – пенсіонери.
Враховуючи ту ситуацію, яка у нас складається зараз в населеному пункті, я думаю, що це не тільки в нас, в зв'язку з міграцією молодого покоління, в селі залишаються люди похилого віку. Це проблема і сільської ради, це і забезпечення дровами, і постійний догляд. І от дякуючи цим людям, це набагато облегшує нашу працю. Ніну Іванівну, якій минув 61 рік, сільський голова людиною поважного віку не вважає. Ні, Ніна Іванівна, вона ще далеко є до людини похилого віку, і враховуючи її той ентузіазм, її запал, її ще ого-го. Ніна Тимцись опікується самотніми і недужими односельцями не тільки як соцпрацівник із терцентру. Допомагає й безоплатно, бо, каже, так і підказує сумління. Світлана Поробок, Володимир Паламар, новини Поділля-Центр. 73 гонщики України віком від 9 років до 63 змагалися на Кубку України та відкритому чемпіонаті області з мотокросу. Відбувалися змагання на околиці Кам'янця-Подільського, де 3 роки тому облаштували мотодром. Учасники Кубка України та відкритого чемпіонату області з мотокросу змагаються в 6 класах. Перший для учасників 9-12 років на мотоциклах із об'ємом двигунів 65 кубічних сантиметрів. Наступний – 12-14 років на машинах із двигунами 85 кубічних сантиметрів. Третій клас – оупен або ж відкритий для гонщиків, котрим виповнилося 16. Четвертий – мікс. В ньому можуть змагатися професіонали, котрі мають спортивні розряди і звання. Єдина вимога до учасників цього класу, аби об'єм двигуна мотоцикла не перевищував 250 кубічних. Сантиметрів. П'ятий клас аматори ділиться на два – хобі для новачків та майстер для більш досвідчених мотоциклістів. Останній клас – ветерани. Залік у двох вікових групах – 40-50 років та 50 і старші. Саме перегони аматорів та ветеранів, каже головний суддя змагань, найбільше цікавлять суддівську колегію, бо в цих класах є кандидати в майстри спорту та майстри спорту міжнародного класу. У нас основні класи – це аматори і ветерани. Решта класи – оупен, квадроцикли, 85-65 – це вже класи побічні, які не приймають участі, скажімо, в цьому кубку серед аматорів і ветеранів. Так звані класи підтримки. Серед ветеранів спорту віком 40-50 років змагається неодноразовий чемпіон України та СРСР, майстер спорту з Хмельницького Олег Козловський. Я був чемпіоном України десь приблизно 7 разів ще в Радянському Союзі. В прошлому році теж зайняв перше місце по ветеранах. Це хобі, воно в крові. Його просто звідти ніяк не викреслиш, просто хочеться. Розпочали ж боротьбу аматори і ветерани із міксованого класу хобі та майстер. В об'єднаному заїзді хобі-майстер найбільше представників нашої області – 11. Вони представляють Хмельницький, Кам'янець-Подільський та Шепетівку. Серед гонщиків з класу хобі переміг кам'янчанин, організатор змагань Олександр Полатайко. Олег Козловський став срібним призером серед ветеранів молодшої вікової групи. Він поступився львів'янину, майстру спорту Олегу Скрипнікову. Ще один хмельницький ветеран Віктор Будрик, який мав перегони в групі 50+, посів третє місце. У класі майстер виступало одразу кілька представників нашої області. Хмельничанин Павло Думанський переміг, Ярослав Білявець посів друге місце, Володимир Ліпчук Шепетівки став третім. Головний суддя каже, траса не з простих. Вона відповідає усім вимогам проведення Кубку України. Організаторам, звичайно, що титанічні зусилля прикладені для того, щоб цю трасу привести у відповідність до проведення змагань Кубку України. Трасу готували на громадських засадах кам'янчани Олександр Полатайко та Олександр Уточкін. В цьому році готувались майже 2 місяці. За останнє будівництво пересипали 160 тисяч тонн землі. Перші після 17-річної перерви змагання з мотокросу в нашій області провели позаторік. Начальник управління молоді спорту Хмельницької облдержадміністрації Володимир Клімов каже, мотоспорт треба відроджувати. Повертаємо мотокрос на нашу Хмельницьку область. Ми 3 роки назад з ними започаткували, відновили змагання з мотокросу у нас на Хмельниччині. В Кам'янець-Подільському проходять 3-тє змагання, а в місті Хмельницькому – 2-й. Світлана Поробок, Олександр Горішевський, новини Поділля-Центр. Хмельницький регбійний клуб «Буревісник» став чемпіоном України серед гравців 2007 року народження та молодших спортсменів. Тренер «Буревісника» Олександр Мігунов повідомив, змагання відбувалися в місті Ірпінь Київської області. 12 команд боролися за звання чемпіона. Хмельничани вийшли в фінал, де за золото суперничали з Одеською дитячо-юнацькою спортивною школою і перемогли з рахунком 25-5.
Третє місце в чемпіонаті України посів клуб «Антарес» Києва. Командну бронзу і срібло здобули спортсменки області на чемпіонаті України з велоспорту на шосе у Львові. Тренер Хмельницької школи вищої спортивної майстерності Анатолій Білик повідомив, дорослі спортсменки Вікторія Мельничук та Ірина Слободян стали бронзовими призерками змагань в командному заліку. Юніорки Вікторія Пархомюк, Юлія Каленюк та Наталія Свистунова на фініші третього етапу чемпіонату на одну секунду поступилися команді Миколаївської області, але в останній гонці здобули перевагу в 12 секунд і стали срібними призерками за підсумками чотирьох днів змагань. Крім того, Вікторія Пархомюк була першою в класифікації гірський гонщик та активний гонщик. На цьому ми з вами прощаємося. До наступної зустрічі!